Вітаю вас в центрі нашої уваги. Підсумки тижня. Це програма «Крапки над і». Я Тетяна Мілякіна, і ми знов в ефірі після літньої відпустки. І сьогодні пропонуємо вам такі теми. Провокація, теракт, протест народу. Чим обернулося голосування за зміни до Конституції? Реакція миколаївців на події в столиці. На миколаївському полігоні «Широкий лан» розпочалися навчання «Сібриз-2015». У них бере участь 12 країн-партнерів. 1 вересня – перший дзвоник, перший урок. Навчальні заклади Миколаївщини відкрили свої двері. Вагові комплекси для вантажівок. Знов конфлікт. Чиновники встановлюють, перевізники блокують. Події, факти, коментарі. Неділя, 6 вересня о 19 годині. Підсумок тижня в інформаційно-аналітичному щотижневику «Крапки над і». Ну, як завжди, очікуємо в студії гостей, з якими на окремі теми поговоримо більш детально. Ну, а зараз про те, чим був інформаційно наповнений цей тиждень в калейдоскопі подій. Понеділок, 31 серпня, на Миколаївщині триває відбір кандидатів до нової патрульної служби. Всього для участі у конкурсі надійшло більше 5 000 заявок від усіх бажаючих. На схід відправлено черговий гуманітарний вантаж для військовослужбовця 79-ї аеромобільної бригади Національної гвардії та морпіхів. Вівторок, 1 вересня, відзначався День знань. Голова обласної ради Володимир Луста побував у Снігурівці, де відвідав школу, оглянув незакінчені газові комунікації та провів особистий прийом громадян. Програми «Безпечне місто» та «Миколаївський двір» продовжують втілюватися в життя. Вони передбачають ремонт доріг в місті, реконструкцію дворів та будинків. Середа, 2 вересня. 38 ходунків рулаторів отримали люди з обмеженими фізичними можливостями та особи похилого віку. Засоби для пересування безкоштовно передали представники благодійного фонду «Планета Добра» спільно з працівниками соціальної служби. Символічне дерево миру з паперовими журавликами з'явилося у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Діти виготовляли їх в пам'ять про жертв Другої світової війни. Звітність керівників комунальних підприємств обласного підпорядкування має бути максимально прозорою. І вперше за півтора роки в облдержадміністрації відбулася нарада з директорами за участю представників ЗМІ. Четвер, 3 вересня, напередодні Дня підприємців у Миколаївському клубі директорів відбулася зустріч. Тема зібрання «Малий та середній бізнес сьогодні» про головне. Жителі села Широке, що на Снігурівщині, незадоволені тим, що філія Снігурівська сільгоспідприємства «Нібулон» має намір спорудити поблизу водосховища та населеного пункту склад із зберігання значної кількості селітри та пестицидів. Найближчими днями на місці запрацює робоча група, яка визначить законність і безпечність такого рішення. У Києві презентовано нову книгу «Аеропорт» Сергія Лойка, кореспондента Los Angeles Times та автора відомої серії фотопортретів кіборгів, які захищали Донецьке литовище. До Миколаєва книгу привіз військовослужбовець 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Танасов разом зі своїми побратимами. Далі видання планують презентувати у Львові, Харкові, Дніпропетровську, Миколаєві та Одесі. П'ятниця, 4 вересня. Економічний захист, об'єднання в сільгоспкооперативи, подолання бідності. Ці та інші теми стали основними на загальних зборах фермерів Миколаївської області. На прес-конференції поновлений на посаді керівник РТПП Сергій Власенко говорив про причини трудового конфлікту в палаті. Його ініціювали люди, які зацікавлені в обороті контрабанди. В свою чергу трудовий колектив оголосив безстроковий страйк, вимагаючи пояснення, хто ж є легітимним керівником палати. Міський притулок для громадян похилого віку та інвалідів відзначив 13-річчя. На свято до жителів притулку завітали давні друзі, які весь час надавали допомогу закладу. 31 серпня. Київ. Позачергове засідання Верховної Ради, на якому приймалися зміни до Конституції в частині децентралізації влади. Саме засідання відбувалося в екстремальних умовах заблокованої трибуни, увімкненої сирени, суцільного галасу. Але врешті-решт зміни були прийняті, за них віддали свої голоси 227 народних обранців. І саме це спричинило криваві сутички під стінами парламенту. Внаслідок них загинуло троє бійців Національної гвардії, більше 130 чоловік було поранено. Ця гаряча тема стала предметом дискусії ток-шоу нашого телевізійного каналу «Контраргумент». Причини конфлікту. Чи стануть зміни до основного закону фактором розколу коаліції? Міфи про децентралізацію влади? Реакція миколаївців на події в столиці? Все це в наступному відеосюжеті.
Спроба привнести війну і агресію в центр Києва – конституційний переворот. Кажуть про зміни їх противники. Гарант же цієї конституції президент Петро Порошенко назвав все, що відбувалося в парламенті і під його стінами, ударом в спину антиукраїнською акцією. Голова Верховної Ради Валерій Гройсман поклав відповідальність не лише на мітингувальників, а й на політиків, що у такий спосіб активізуються перед виборами. Всі вимагають прискіпливого і прозорого розслідування кривавих сутичок. Генпрокуратура кваліфікувала їх як теракт. Спланованою провокацією проти їх політичної сили називають ці події свободівці. Хлопців ловили в метро, на Хрещатику, на вокзалі, забирали з домівок за ознакою наявності символіки Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бо на той момент Аваков вже зробив свій висновок і призначив винуватого. Я не понимаю, почему окончательная редакция вдруг ночь с воскресенья на понедельник должна выноситься и обязательно продавливаться силовым способом. Обязательно, я уверен, не было бы никакой гранаты, если бы не было такого мощного укрепления со щитами, с дубинками, с оружием и так далее, и так далее. У миколаївців свій погляд на ці події. Прийняти тільки у першому читанні там проект закону, ще він буде обговорювати, ще правки вноситися, нічого страшного не сталося. То все істерика, то все ненормально. Починається війна всіх проти всіх. Все підготовка к виборам. Свобода, Тігнібок, їжа з ним. Все ожидаємо. Попытка очередного какого-то переворота. Бійня під стінами парламенту розпочалася відразу ж після того, як депутати натиснули на кнопки і віддали 265 голосів за зміст поправок до основного закону. Через що, власне, відбувся такий розділ суспільства? Про децентралізацію влади, ключову реформу в країні, говорено багато. Вона була одним з пунктів коаліційної угоди. Президент йшов спочатку на вибори. С учетом децентрализации мы проводили выборы с декларацией децентрализации. Коалиционная угода была включена децентрализация. Требования Майдана – децентрализация. Это длительный процесс обсуждения. Владні повноваження на місця. Держава допомагатиме грошима на реалізації державних програм. Місцеві бюджети збиратимуть самі громади. Стаття 140. Цитата. Територіальна громада здійснює місцеве самоврядування як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування шляхом самостійного регулювання суспільних справ, місцевого значення та управління ними в межах Конституції і законів України. Кінець цитати. Особливості місцевого самоврядування в деяких районах Донецької та Луганської областей. Саме цей пункт щодо тимчасово окупованих територій і додав градус кипіння при обговоренні змін. Ми сьогодні виступаємо не проти децентралізації, а проти фактично федералізації, яка по факту відбувається в Україні. Я зможу відповідно до такого прозорого законодавства взяти участь у тих виборах як член Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Не зможу, та ніхто не зможе. Оті Гіркіни отримують офіційний статус, Мотороли, Гіві та інші не потріб. І фактично це буде по факту призначення з Кремля. Блок Петра Порошенко справедливо пытается нас убедить в том, что давайте мы ради мира сделаем, ради Минских соглашений. Подождите, мы подписали там больше 3 месяцев назад Минские соглашения. Но после этого были котлы. После этого никто не отвел тяжелое вооружение. После этого никто не дал по Минским соглашениям нам контролировать российскую границу. Але давайте не просто говорити і збуджувати думку людей про те, що зрадили законопроект. Давайте говоримо, що так, що є суб'єкти законодавчої ініціативи, які мають право вносити свої пропозиції. Парламентарі повинні толерантно розглянути і шляхом тільки голосування, не лайок, не драк, приймати це рішення. Треба відзначити, що на Донбасі вже діє окремий порядок самоврядування. Там не обласні державні адміністрації, а обласні військово-цивільні адміністрації з дещо ширшими повноваженнями – протидіяти сепаратизму і контрабанді. В змінах також йдеться, що місцеві громади повинні жити і розвиватися відповідно до власного бачення, але тільки в тому напрямку, в якому рухається і вся країна. Префект. Представник президента в регіоні матиме повноваження призупинити дію незаконних рішень місцевої громади. Його функції викликають дискусії в політиками. Ніхто не буде обирати ніякого префекта. Нам його із Києва направлять. І він буде мати право остановити будь-яке рішення. І далі, що б не робили міські совети, мери, громади, префект будет местным царьком, смотрящим, никем не избранный, никому фамилия неизвестная. Как с ним регулировать вопросы, непонятно.
у него будет определенная функция, будет прописано определенным законом, что он должен делать и что он не может делать. Вот его задача, у него забрали деньги как раз на местные советы. И он уже не участвует в решении, он единственное смотрит о том, чтобы соблюдалась Конституция. Раз, давайте мы уберем префектов. Что это означает? Вот я вам скажу тезисно, это федерализация. Почему? Потому что тогда будет принято решение, отсоединение, и тогда никто не сможет этому противостоять. Вот это беда, поэтому нужна просто система противовеса. Обговорення в суспільстві потрібні, і вони триватимуть. Головне, аби їх учасники чули один одного. Яка доля коаліції, що була створена внаслідок Майдану та довгострокових виборів? Чи стане останній день серпня вирішальним для нинішньої політичної еліти? На ці питання зараз у Києві шукають відповіді. 5 вересня офіційно стартував процес чергових виборчих перегонів депутатів і голів місцевих органів влади, що відбудеться 25 жовтня. І ще, останній тиждень став першим, коли запрацювали мінські домовленості в частині припинення вогню. І, можливо, з'явилася надія на довгоочікуване, але досі таке хитке перемир'я. Це програма «Крапкінет», і ми далі тему продовжуємо з гостем студії. Я хочу представити Володимир Ємельянов, директор Інституту державного управління ЧДУ імені Петра Могили. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий вечір. Тему змін до Конституції ми, зокрема, з вами обговорювали в цій студії неодноразово. І всі, хто стежить, спостерігає за подіями напередодні голосування, зрозуміли, що воно не буде одностайним і не буде простим. Але ось така розв'язка з такими жертвами. Ми вас запросили для того, щоб ви виклали власне свою точку зору на ці події, що сталося. І ваша точка зору на те, що це зміни? Це якась страшилка, це певна технологія, або це послідовне виконання мінських домовленостей, власне, які Україна брала на себе? Тут, якщо аналізувати всі ці події, то тут можна все, що ви перелічили, можна якимось чином обґрунтовувати те, що відбулося навколо Верховної Ради і в самій Верховній Раді. Я хотів би зазначити, що все, що відбулося навколо Верховної Ради України, це не просто трагедія, але трагедія, яка мала певні наслідки для українського суспільства і взагалі для міжнародного іміджу України. Деякі сили добиваються того, щоб зруйнувати мінські домовленості, а руйнування мінських домовленостей це, в принципі, зриває все те, що ми домовлялися з нашими західними партнерами. І, в принципі, на сьогоднішній день від України вимагають, в основному вимагають, що нам потрібно децентралізувати країну, це по-перше. По-друге, щоб не було вогню на лінії протистояння. Всі ці домовленості ми виконуємо. І, в принципі, те, що депутати Верховної Ради зробили 31-го числа, це якраз і є той Рубікон, коли ми до кінця виконали все те, що ми домовлялися в Мінську. А що це на змісту цих змін? Ви знайомі зі змістом? І чи дійсно там такий є особливий статус Донбасу? Те, про що зараз говорять? Ви знаєте, от переді мною, перед вами, значить, текст, остаточний текст, який був прийнятий Верховною Радою. Тут і записано, коли було прийнято і так далі, і так далі. Значить, чітко записано, особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються окремим законом. Цей окремий закон був прийнятий Верховною Радою ще задовго до змін до Конституції щодо децентралізації влади. Це по-перше. Друге, я хотів би зазначити наступне, що в Конституції, яку ми прийняли в 96-му році, я теж зачитаю статтю 92-гу, виключно законами України визначаються. І тут, якщо взяти пункт 16, статус столиці України і спеціальний статус інших міст. Це пункт 16. Тут більш радикальніше записано спеціальний статус інших міст. Так що нічого такого, що ми написали, чи депутати прийняли
І що можна назвати зради національних інтересів? Абсолютно тут, про що говорять? Ви знаєте, я не вбачаю цього. Моє бачення, чому все це вийшло? На сьогоднішній день публікуються різні опитування населення щодо, як ви оцінюєте, наприклад, зміни в Конституції щодо децентралізації. І ставлять такі питання, ну, як сказав би, провокаційні. Наприклад, це здача національних інтересів. І я можу сказати, от я продивився деякі сайти, десь 40% наших респондентів голосують, що це здача національних інтересів. Далі, це єдиний можливий фактор стримування агресора Російської Федерації. Відповіло 1900 респондентів, це 32%. І дуже мене дивує те, що все одно це проголосувало 29% людей. А респондентів майже 6 тисяч, 5850, да? І депутати, знаючи це, і знаючи ще одну статистику, що на сьогоднішній день довіра до Верховної Ради, теж по опитуванням населення, сьогодні 10%, негативно ставляться до дій Верховної Ради десь 89%, і дуже негативно ставляться до дій Верховної Ради 47%. Знаючи це, і для того, щоб все ж таки утримати свій електорат, деякі, ну, наприклад, фракція Ляшко, да, чи там депутатська група, виходить з коаліційної угоди. Короткий ваш коментар. 300 голосів у грудні набереться? Знаєте, дуже важко сказати. Я думаю, що да. А чому я так кажу? Тому що якщо не буде 300 голосів, то, по-перше, ну, тоді взагалі, ну, знаєте, що таке децентралізація влади? Децентралізація влади, я ще раз, може, повторюю на різних ефірах на вашому телебаченню, але це шлях до демонтажу радянської системи моделі управління. Це перше. Друге, ми передаємо по принципу субсидіарності владу на більш нижчі рівні. Крім того, бюджети, що таке бюджет громади? Це бюджет як міста Миколаєва, це бюджет як, наприклад, обласний бюджет, да? І Міністерство фінансів буде напряму з цими громадами, значить, працювати. Так, да, я розумію, що не все буде відразу відбуватися, нема фахівців достатньо підготовлених, але заздалегідь влада повинна була до цього готуватися і потрібно було все робити для того, щоб і з'являлися фахівці, і щоб на сьогоднішній день все ж таки, наприклад, треба виконкоми створювати, да? Але виконкоми будуть створюватися, ну, через 2 роки. І я хотів би ще зазначити одну таку річ, що на сьогоднішній день от прийняті зміни до Конституції, в перехідних положеннях записано, що ці депутати обираються на 2 роки, слідуючі вибори у нас в 17-му році, останні неділя, жовтня 17-го року. Перед тим, як будуть прийматися остаточно зміни до Конституції, будуть розроблені закони про органи місцевого самоврядування і їх виконкоми, про статус префектів і так далі, і так далі. Так що і ще дуже багато інших законів. Я вам дуже дякую за вашу точку зору. Ми ще будемо, я сподіваюся, спілкуватися в цій студії. Дякую вам. А зараз продовжуємо наш ефір. На початку цього тижня на військовому полігоні «Широкий лан» стартували навчання «Сібриз-2015». 12 країн-партнерів, задіяні 3 фази – море, берег, авіація, безліч техніки, більше 1500 військовослужбовців. Головне завдання навчань вже багато років залишається незмінним – це підвищення безпеки в регіоні Чорного моря. На особливості проведення нинішніх – це анексія Криму, гібридна війна на Сході і відстоювання Україною своєї територіальної цілісності. Репортаж наших кореспондентів.
Навчання проводитимуться за стандартами НАТО. Партнерство заради миру складатиметься з трьох активних фаз – це морська, берегова та авіаційна. Залучатиметься чимала кількість військової техніки – 18 бойових кораблів, 14 літаків та вертольотів, 25 одиниць наземного транспорту. Навчання будуть проходити в дружній обстановці, і всі, звичайно, зможуть поділитися досвідом. Ми впевнені, що це буде добре для всіх. І морських піхотинців Сполучених Штатів Америки, і інших країн, і, звичайно, України. Ми будемо працювати, щоб зміцнити нашу сумісність і над тим, як реагувати в разі виникнення небезпеки в районі Чорного моря. Українські вояки спільно зі своїми колегами відпрацьовуватимуть взаємодії різних ланок під час ведення умовного бою. Це зачищення блокпостів, атака з води та повітря, надання невідкладної медичної допомоги в польових умовах. Серед підрозділів інших країн є військовослужбовці, які виконували завдання в місіях, в тому числі на Сході, в Африці. Тому, на наш погляд, це буде кооперація, це буде відпрацювання заходів взаємосумісності. Головне, що військовослужбовці зможуть поділитися бойовим, не теоретичним, підкреслю, а бойовим досвідом. Я думаю, що це стане в пригоді в подальшому, як з точки зору виконання завдань спільними підрозділами, так і удосконалить навички військовослужбовців наших, які приймають участь в антитерористичній операції. Навчання «Сібриз» вважається одним із найавторитетніших для українських моряків. За даними військово-морських сил, ці військові навчання покривають понад половину річної програми бойової підготовки. Миколаївська область готова завжди приймати військових, підготовлювати військових. І для нас це показатель стабільності в регіоні, безпечність наших громадян, а також, звісно, це всеукраїнське мероприятие, міжнародне мероприятие, яке прежде всего відповідає і за дружбу, і за опыт в військових діях. Морські піхотинці США, України, бійці Збройних сил Молдови та нацгвардійці загалом зо 200 вояків жваво обговорюють план навчань. Дії максимально наближені до бойових. Наші навчання йдуть по спеціальним навчальним блокам, такі як блокпост, евакуація поранених, мінна безпека, прийоми самооборони, виконуємо практичні стрільби. Перша точка – блокпост. На під'їзді до нього – традиційна перевірка документів, огляд салону автомобіля та особистих речей. За мить на відстані 100 метрів противники починають обстрілювати позиції вояків. Внаслідок атаки українські вояки зазнали поранень. Надати першу медичну допомогу та оперативно евакуювати з поля бою під прикриттям – основна мета навчань. Там, де не приїде колісна техніка, вояки застосовують санавіацію. Зараз військовослужбовці відпрацьовують евакуацію пораненого прямо з поля бою. На це повинно піти лише до 10 хвилин. За ходом навчання активно спостерігають американські мед-інструктори. Дастін Оберхаузер на таких масштабних навчаннях в Україні вперше. Розповідає, підготовка з тактичної медицини у українських солдатів на доброму рівні. Та навіть перейняв досвід бойового травмування. Я отримав ті знання, які хотів. А саме, з якими пораненнями стикаються ваші хлопці на полі бою. Що вони робили, як вони транспортували пацієнтів. Тобто отримав саме бойові знання. Ми обмінюємося опитом, то, що знаємо ми, то, що знають вони. В чому-то споримо, в чому-то соглашаємося, друг друга обучаємо. Все у нас проходить дружно, добре. Блок з тактичної медицини – один з основних напрямків навчання. Тут же на полігоні відпрацьовують елементи надання допомоги. У нас кожен день група, блок номер 3 тактичної медицини, міняються люди, вони кожен день бачать одне і те ж, те, що ми відробляємо, і в результаті всі отримали однакові знання, опит і практику. Серед тих, хто зараз проходить вишкіл на полігоні, 38 учасників АТО. І вони вже діляться бойовим досвідом з іноземними колегами. Я отримав гарний досвід від ваших солдатів. Це добрий шанс попрацювати з ними. І зараз я можу поділитися цим досвідом з моїми солдатами. Українсько-американські навчання «Сібриз-2015» триватимуть до 12 вересня. Наталя Приходько, Сергій Ермаков з полігону спеціально для «Крапок над ІІ».
Ми продовжуємо наш ефір. Це програма «Крапкінет». І зараз я хочу представити нашого наступного гостя. Це Сергій Параскун, боєць Національної гвардії України, частина 3039. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Студії. Ми трошки повернемося до попередньої теми сутички під парламентом, внаслідок яких, на жаль, постраждали бійці Національної гвардії України, так можна сказати, ваші колеги, дуже багато поранених, більше 130 чоловік. Скажіть, будь ласка, як, на ваш погляд, для людини військової, як ви можете оцінити ці події? Тут не то, що як військовий, просто як людина, я вам кажу одразу, що люди не повинні гинути під стінами парламенту, під тієї ради, яку вибирали люди, і на яку поки що є надія всіх, розумієте? Боєць Навального, це молодий хлопець, він сам з Херсона, він контракт, він, мабуть, думає, що заробить на життя, зробить якусь військову кар'єру, мабуть, у нього жінка чи дівчина була, розумієте? І завіщо він загинув? Під стінами парламенту у Києві, який є мирним містом, розумієте? Це неправильно, з любої точки зору, це неправильно. Тому що, я ж кажу, та людина, яка кинула гранату, це суто безвідповідальність. До якої партії він не належав, всі потреби потрібно вирішувати, якось домовлятися, розумієте? Загинула людина, це по-перше. Три бійці Нацгвардії, загинули. Розумієте? І це неприпустимо, це неправильно. Це з любої точки зору, як військового, як цивільного, просто як людини. Цього можна було уникнути? Я не думаю, що цього можна було уникнути, тому що зараз таке час, що це, мабуть, настав час провокації, розумієте? Попереду вибори, десь йде загострення по лінії фронту, десь щось, комусь, може, захотілося якоїсь слави, когось, можливо, не витримали нерв, хтось перед цим, мабуть, добре посидів на кухні, якось це домовилось, розумієте? Таке буде, мабуть, все частіше у нас виникати. Скажіть, будь ласка, ви безпосередньо особисто побували на Сході, так? Де саме були? Ну, на Сході я побував, але так як я боюсь Нацгвардії, ми стояли у другій лінії, ми знаходилися на третьому блокпосту з західної частини Маріуполя, ну, з української сторони. І що входило до вашого завдання? Це перевірка документів на блокпосту, вилучення провезення зброї, якщо було б, або незаконних вантажів. Тобто перевірка документів, перевірка законності вантажів, щоб люди, які заїжджають чи виїжджають з Маріуполя, мали собі документи, ну, не представляли собі ніякої загрози для суспільства. Розкажіть трошки, яка ситуація, як ставляться місцеві до української армії, до української міліції на цього? Ну, дивіться, це не можна описати одним словом, так добре чи ні погано. Розумієте, є дуже багато різних людей. От ті люди, які проїжджали поз мене, ті люди, які мають змогу, там, заробили якусь копійчину, їздять на машинах, які мають можливість і читати інтернет, там, медійний простір нашої української сторони, да, вони розуміють, що виходить в країні, але ті люди, які не розвиваються, вони просто сидять в Маріуполі, дивляться там російське телебачення, то ця пропаганда втулила їм мізки, що да, туди приїхали нацгвардійці, які їдять дітей, вбивають беззбройних і все, приїхали людожери, бандерівці, розумієте? Ну це я не розумію, це дуже дико, наші хлопці стояли на зводному опорному пункті, в них була змога там дивитися телевізор. Три дня, каже, ми дивилися телевізор, дивилися суто російські канали. Спочатку ми сміялися, а потім ми вихнули, тому що це, ну, це вже жах, це давить на мізки. Це запитання для нашої влади, на українську, да, навіщо на тоді території? Дозволяють наших людей зомбувати чужим ворогам. Навіщо вони дозволяють, розумієте? Може, це набагато швидше закінчилось, можливо, не було б такого накалу, якщо просто б не дозволяли, розумієте? Не підігрівали ще. Буквально 5 вересня виконується річниця з Мінських домовленостей. Мінськ-1, потім був в лютому Мінськ-2. Взагалі-то, колись воно було те перемир'я на Сході? Ну, розумієте, реально. Якщо навіть ми дивилися кожного дня там телевізора і в новинах передавали, що були то загиблі, то поранені, то перестрілки, значить, вже не було. І це офіційна частина, розумієте? Є ж неофіційна, яка, мабуть, потрібно помножити на 10. Це по-перше. А по-друге, навіть якщо ми стояли там за 40 кілометрів фронту, ми чули цей гуз, каланаду, долітало, розумієте? То які тоді мінські домовленості, як вони могли виконуватися, якщо постійно гриміло, розумієте? Постійно гриміло. Хто їх порушує? Коли хлопці сиділи на опах, як вони кажуть, вийшли, подивилися, все, настав той час, коли починають летіти. І летіло, ну, зрозуміло, то зі сходу. Ну, видно, хлопці ж то розуміють, звідки воно летить, звідки гуркіт іде, розумієте, що таке захід, що таке схід, звідки воно летить. Летіло так.
Угу. Ще останнє запитання. На ваш погляд, вирішення конфлікту в якій площині? Військовій, дипломатичній? Військовій. Чому? Тому що військовій це потрібно поставити питання, потрібно вирішити питання. Якщо це буде якесь політичне вирішення, то можна займатися 1000 років. Розумієте? А навіщо потрібно країні обливатися слізьми, кров'ю? Волонтери вже кого не спитаєш, кажуть, ми вже видихли Сергій, у нас вже нічого, ми 1,5 року тягнемо. Дивіться, це мені купило підприємство, з якого я працюю. Це дали мені волонтери. Ті берці я заробив, коли стояв на блокпосту Галіцинок, розумієте? Ну, це все волонтери. Це я боєць назвав. А є ж і підрозділи, яким не так повезло, і які не так пішли, і не так їх мобілізували, як мене, розумієте? Яких немає змоги, і хлопці стоять у дранті. Я вам дякую за вашу точку зору, за те, що прийшли і взяли участь у нашій програмі. Дякую вам. Це ваша позиція. А ми продовжуємо наш ефір. Для чого при в'їзді до Миколаєва треба встановлювати вагові комплекси? Відповідь проста. Перевантажені великі автівки просто руйнують дороги, а в Миколаєві вони і без того не ідеальні. Але саме цей комплекс став причиною чергового конфлікту. На 212-му кілометрі траса Ульянівка-Миколаїв працівники державного підприємства «Миколаївоблавтодор» та «Укртрансінспекції» встановили ваговий комплекс для зважування великотонажного транспорту, що рухався у бік Миколаєва. Але перевізникам це не сподобалося. Чому? У ситуації розбиралася наш спеціальний кореспондент Наталія Чкалова. Перша спроба встановити на під'їзді до Миколаєва мобільний ваговий комплекс потерпіла фіаско. Тоді зібрались близько 100 представників організацій перевізників та аграріїв і під тиском змусили обласне керівництво прийняти рішення – прибрати вагову. А вже через 2 тижні автодорівці знову вирішили випробувати долю. Запевняють, ваговий комплекс буде працювати тиждень у тестовому режимі, без протоколів та штрафів водіям за перевантаження. Мовляв, хочуть лише провести моніторинг руху великовантажного транспорту задля подальшого відпрацювання логістичної схеми доріг півдня України. В пределах 2004-2005 року грузопоток составляв десь 3,8 мільйона тонн. Перевалки через Николаївські порти. В 2014 году он составил больше 20 миллионов тонн. На сегодня сами дороги в своем дальнейшей модернизации и развитии отстали от развития автомобильного транспорта. О 9-й працівник «Укртрансінспекції» зупиняє першу вантажівку. Водій пручається, на ваги заїжджати відмовляється. Після роз'яснень працівників «Трансінспекції» та «Облавтодору» їде зважуватись. Обурюється, каже, дороги вже давно зіпсували зерновози можновладців, які ігнорують подібні вагові. Щоб так наказали трансферти зерновози, тому що вони все це уничтожують. И расценки, перебить расценки. Вот будет по 22 тонны возить, чем по 24, если у нас сейчас разрешено не 38, а 40. И всех. А то Тиепка проезжает, ГАИ стоит, лицо отвернуло. Говорю, почему ты их? Особенно в Кировограде. В Днепропетровске, в Кромбрагу, там вообще вот такие ямы по пояс, дорог нету. Водночас водії легковиків зазначають, габаритно-ваговий контроль конче необхідний. Нарікають, автошляхи вщент розбиті, подекуди їм доводиться їхати випробувальним полігоном. Очень нужны, потому что все-таки вот сейчас проезжали Новую Одессу, там дороги вообще нет. Далекобійники, що перевозять вантаж не тільки напрямками України, а й за кордон, стверджують, там вагові комплекси – норма. В Європі перевантажене авто не просто оштрафують на круглу суму. Його зупинять, допоки зайвий вантаж не буде переміщений на інше авто. Правильно, треба давно. Ось зараз я везу арбуз. 20 тонн і більше не беру. Ну це нас не касається. Це касається зерновозів. Це їм буде наказання. Будуть у нас і дороги, буде в нас. За декілька годин від початку роботи пункту контролю до нього з'їхались зо 30 незадоволених. Знову ж таки, представників фірм-перевізників. Про те, що комплекс працює у тестовому режимі і чути не хотіли, вимагали негайно придбати ваги, бо ті нібито встановлені незаконно. А моніторить місцева влада далеко не кількість та навантаження на дорогу, а градус напруження перевізників. Мы знаем, для чего это делается. Никого бы здесь не было. Хорошо, тут прижился. Пускай стоит. Будем ставить в другом месте. Раз никто ничего не говорит, вам надо просто промониторить общественное мнение. Как поведут себя перевозчики. Один из доводов протестувальників щодо спротиву мобильным ваговым – это коррупция.
Вот эта газель брала деньги. В 2012-2013 году. Платили 3 года исправно. Как можно нам сейчас... Как ей верить может эта газель? Объясните мне. Я не говорю про людей, хотя там тоже лица одни и те же. Существует много фирм, которые платят наверх. Это МТС Украина, это ТЗК, это Три Семерки, это зерновые компании, которых ни один гаишник в жизни не остановит и не загонит за веса. Пока закон у нас не один для всех, этого здесь не будет. За 2 години працівники Укртрансінспекції через вагову встигли пропустити 17 вантажівок. 4 з них мали перевантаж на 3-4 тонни. Далі кермо організації роботи взяли в руки протестувальники. Інспектор автівки зупиняє, перевізники дають команду їхати повз. Представники організації перевізників стверджують, після попереднього пікетування вони зустрілись з керівництвом області. Які слова прозвучали від губернатора? Мы даем вам возить 70 тонн брута, выставляем весовой комплекс, ставим камеры, выставляем весовой комплекс, и чтобы больше 70 тонн машины не шли. Самі ж перевізники стверджують, платити готові, але ці кошти мають використовуватись на ремонт доріг. Але влада на таку пропозицію, кажуть, не погодилась. Ті машини, які везуть більше 40 тонн до 70 тонн, будуть платити 200 гривень для того, щоб ремонтувати дороги Ніколаївської області. Градус протистояння підвищувався з кожною годиною. Найактивніші навіть сміттєвий бак привезли, аби провести показову люстрацію головному автодорівцю. Скільки можна, щоб він сюди приїжджав і людей добивав? От мусорний бак для Валерія Івановича. Пускай посидить нам і подумать. Четвертого президента чоловік міняє, він всіх устраїває. Поки перевізники готувались до люстрації, перший заступник керівника області у телефонному режимі дав вказівку начальнику облавтодору Валерію Блошенкові демонтувати ваговий комплекс. Урешті-решт обидві сторони конфлікту дійшли консенсусу. Пропозиції сторін мають опрацювати юристи облавтодору Укртрансінспекції та юрист від перевізників. Для того, щоб зустрічалися юристи, будь-який документ починається відробка чого? Чистого листа. Береться карандаш, на ньому робляться пометки. Потім садяться, починають його просматривати. Накладаю їх на юридичну базу, можна потім говорити, стикується вона або не стикується. Ми до цього ніяк не дійдемо. Ми все время становимося в протистоянні друг другу. А поки що у боротьбі зерновози проти громади другий тайм завершився рахунком 2-0 на користь перевізників. Наталія Ячкалова для щотижневика «Крапки над І». Із 1 вересня цього року в Україні в залежності від обсягів споживання збільшено тарифи на електроенергію. В середньому по країні це складатиме цифра 23%. Це черговий етап підвищення, про який попереджали в уряді. І також з цього ж дня, 1 вересня, збільшилася мінімальна заробітна платня. За словами прем'єра, з 1 218 гривень до 1 378 гривень. І не тільки в бюджетній сфері, а й в цілому по економіці на підприємствах всіх форм власності. Причому, за словами глави Кабміну, цей крок зовсім не пов'язаний з політичними рейтингами напередодні виборів, а лише обіцяне підвищення соціальних стандартів. Ну, а напередодні дня підприємця, який щороку в Україні відзначається у першу неділю вересня, мій колега Федір Бондар поспілкувався з представниками середнього бізнесу. Одним з міцних представників середнього бізнесу є Миколаївський тепловодоремонтний завод. Менш ніж за 10 років підприємство стало одним з вітчизняних лідерів у цій досить специфічній сфері. Є, звичайно, більш потужні заводи, зокрема, побудовані за радянських часів для обслуговування цілих комплексів гірничо-збагачувальних, вугледобувних, металургійних підприємств. Є зовсім маленькі, з кількома фахівцями у штаті. Переваги Миколаївського тепловозоремонтного у здатності самостійно і якісно виконувати всі необхідні роботи за нижчу, ніж у конкурентів, ціну. Есть клиенты, с которыми мы работаем с 2005 года, то есть мы так и продолжаем работать. Янакиевский металлургический комбинат, Никопольский завод ферросплавов, Запорожсталь. Это предприятия, с которыми вот мы работаем в течение 10 лет. Ежегодно проводятся тендера, ежегодно мы в них участвуем и выигрываем. И коло партнеров постоянно расширяется. Наприкінці літа з'явилися нові замовлення, а також було відновлено фінансування деяких старих, тимчасово заморожених. Оскільки завод забезпечує технікою галузі, які є основними в українській економіці, можна робити певні оптимістичні прогнози. Безусловно, тяжелі дуже моменти були
последние полтора года, когда начались военные действия на Востоке, когда практически приостановлена была полностью работа всей промышленности. Это был, наверное, самый тяжелый период. Вот. Ну, слава богу. Я так думаю, что самые тяжелые моменты прошли. Повертаючись до професійного свята підприємців, у кожного свій шлях до успіху. В'ячеслав Сімченко відкрив власну справу від безвиході. Згадує, тоді наука, якою він займався із задоволенням, практично не приносила прибутку. І аби якось виживати та годувати сім'ю, пішов у бізнес. Безумовно, це був такий дуже тяжкий шаг, тому що відставити в сторону все те, чому ти вчився, что ты умеешь, что тебе нравится, в чем есть результаты, отставить это все в сторону и заняться, как мне тогда казалось, постыдным делом зарабатывания денег, а вот тогда это был психологически очень тяжелый шаг. Саме тепловозоремонтний завод, як основне поки що дітище В'ячеслава Сімченка, це, за його словами, результат послідовності випадковостей. Успіху, переконаний він, можна досягти у будь-якій сфері підприємництва. Головне – мати вірну стратегію розвитку та команду професіоналів, яким можеш довіряти. Зараз роботи достатньо. Ну, були такі періоди, коли в країні було плохо, то і тут, звісно, відражається на цьому заводі. Я работаю с основания фирмы. Когда сюда переехали, здесь был у нас чистый пустырь, и даже веток не заведено. Первую ветку завели и начали потихоньку строительство. Сперва тепловозы делать, а потом уже строиться. Одно дело, которым вот я занимаюсь 10 лет, оно растет по мере продвижения в ширину, скажем так. Потому что сначала это был маленький цех, там просто дизеля, просто агрегаты. Теперь это уже депо, это тепловозы, это большие тепловозы, магистральные. Делаем работу качественно, для того, чтобы побольше приходило к нам заказов. Докладніше про підприємство і те, що допомагає йому розвиватися, попри загалом несприятливі умови, поговоримо в найближчій програмі «Діловий вісник» в понеділок, 7 вересня о 20:00. Федір Бондар, крапки над «і». І у вівторок, 1 вересня, в навчальних закладах країни нашої області пролунали перші дзвоники. Наступила напружена і відповідальна пора як для учнів, вчителів, психологів, так і для батьків. Адже в їх силах також зробити все можливе і неможливе, аби навчання для дітей перетворилося на задоволення, на бажання осягати і пізнавати нове. Ну і традиційно в школах цей день відбувався урочисто, а на першому уроці з дітьми говорили про єдність нашої країни. Про особливості цього навчального року в матеріалі моїх колег. У новому навчальному році в Миколаївській області за парти сіли більше 10 тисяч першокласників. Це на 2 тисячі більше, ніж у минулому. Урочисті першовересневі лінійки були сповнені патріотичними нотками. Відчуття від свята коротше, бо знаєте, це все-таки останній перший дзвоник в моєму житті. Добре закінчити навчальний рік, потім поступити в інститут і влаштуватись на гарну роботу. Ну а що ще можна платити? Взагалі позитивні емоції, але трошки сумно, що це останнє 1 вересня в моєму житті, що наступного року буде все по-іншому. Це буде вже не те, як в школі. Україна – єдина країна. Під таким гаслом пройшли перші уроки. Новий рік ми традиційно розпочали з першого уроку під гаслом «Україна – єдина країна». Дуже багато класів запросили на свій перший урок демобілізованих військовослужбовців, тих, хто повернувся з зони антитерористичної операції і є учасником бойових дій.
1 вересня під час лінійки учні загальноосвітньої школи номер 39 імені Юрія Макарова отримали почесний подарунок від військових зі Сходу – прапор захисників Донецького аеропорту. Він зберігатиметься на почесному місці в музеї бойової слави навчального закладу. Наші діти завжди і школа імені Макарова завжди славила своїм патріотизмом. Завжди у нас була група «Пам'ять», єдина в світі, яка займалась військово-патріотичною роботою. І всі 40 років ми продовжуємо цю роботу, і ми віримо сьогодні, що наша робота принесе мир, спокій нашій країні, щастя нашим дітям. У багатьох навчальних закладах діти також приєднались до акції, започаткованої ще минулого року, з допомоги військовим. Підтримували їх, насилаючи малюнки і листи. Також ми започаткували серед шкіл Миколаївської області акцію «Допоможи другу переселенцю». У нас на Миколаївщині близько 2000 дітей переміщених, вимушених переселенців з зони проведення антитерористичної операції Луганської, Донецької області та з Автономної Республіки Крим. Звісно, що всі ці дітлахи пішли до дитячих садочків, влаштовані, до шкіл. Є у нас 130 студентів. У Миколаєві завдяки грантовій програмі було отримано додаткові кошти для забезпечення підготовки учнів-переселенців до нового навчального року. Належну увагу приділено і матеріально-технічному забезпеченню шкіл. З минулого року система освіти фінансується з державного бюджету, тобто ми отримуємо субвенцію, але все ж таки кожен район, кожне село і місто намагається виділити додаткові кошти на саме матеріально-технічне забезпечення, на поточні або капітальні ремонти. Звісно, дуже багато допомагають батьки. З обласного бюджету додатково також було виділено 1 000 000 гривень на придбання 2 шкільних автобусів. Їх передадуть у Казанківський і Доманівський райони. На матеріально-технічне забезпечення з місцевих бюджетів виділено більше 6 000 000 гривень. На контролі і питання малокомплектних шкіл. Малокомплектні школи у нас, звісно, є. Їх досить багато, але вони працюють, тому що сьогодні ми стоїмо на шляху децентралізації. І якраз дуже багато обговорень навколо того, як саме об'єднувати школи, малочисельні переводити в більш чисельні, більш потужні школи. Але ми всі розуміємо, що ніхто ніколи не піде на закриття малочисельних шкіл або на якусь оптимізацію, поки не будуть вирішені питання з якісним підвезенням, з доставленням учням і з налагодженням усіх зручностей для того, щоб діти могли отримувати освітянську послугу. Серед проблемних питань, з якими довелось стикнутися цього року, те, що до 1 вересня не вдалося з Міністерством освіти допрацювати питання з видачею нових підручників учням 4-7 класів. Ми не встигли з міністерством доопрацювати і отримати нові підручники для 4-7 класів, а цих учнів у нас на Миколаївщині майже 20 тисяч. Але цей процес вже розпочато, і ми чекаємо від міністерства, коли підручники можна буде вже закуповувати. Прийнято рішення про фінансування 50% з державного бюджету, 50% з місцевих бюджетів. Але я сподіваюся, що до кінця календарного року все ж таки ми отримаємо нові підручники. Учителям було надано методичні рекомендації щодо того, як адаптувати старі підручники під нову програму. До кінця календарного року діти вже мають отримати нові підручники. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній для програми «Крапки над «і». 10 років тому Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкрив малу сцену. На ювілей творчий колектив вирішив зробити містянам подарунок. Протягом місяця триватиме фестиваль малої сцени. Відкрився він у п'ятницю, звісно, прем'єрою, на якій побувала моя колега Інга Хоржевська. Мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відкрилася 16 вересня 2005-го. Того року якраз на день народження Миколаєва. Від того часу це стало традицією – відкриватися до дня улюбленого міста. Ювілейну дату вирішили святкувати гучно і красиво. Не хвастаюсь, но один из немногих творческих коллективов, который в свои праздники постоянно работает. Потому что мы, во-первых, любим нашего зрителя, а во-вторых, мы жутко любим делать подарки. И, может быть, и скорее всего от этого получаем больше удовольствия, даже когда там нас поздравляют и нам делают приятное. Поэтому, а сегодня двойной праздник, двойной такой подарок. Это и День города, который мы готовимся отметить, и в честь Дня города была открыта малая сцена, и 10 лет малой сцене, как один миг пролетело.
За 10 років на малій сцені тут відбулося майже 850 вистав. Побувало близько 45 тисяч глядачів. 7 режисерів ставили свої спектаклі, серед яких відомі по всій Україні майстри. Але головне, мала сцена зайняла своє особливе важливе місце у культурному просторі Миколаєва. Десятиліття малої сцени – це дійсно для нас справжнє свято, тому що колись на цьому місці, не так давно, була розташована аптека, де продавалися ліки і люди лікували тіла. А сьогодні цей простір, це приміщення лікує людські душі. Тому дуже приємно, як завжди, відкривати сезон, хоч ми і відкриваємо його до Дня міста з малої сцени. Але я сподіваюся, я вірю, я точно знаю те, що нас чекає дуже багато сюрпризів, нових творчих успіхів цього року, цього театрального сезону. Перед виставою, як водиться, на день народження були подарунки. Щоправда, все на виворіт. Сам іменинник театр вітав свого глядача. Тим більше, що на відкритті малої сцени були друзі. Особливі відзнаки тим, хто допомагав і допомагає закладу зараз. Ведучим режисерам і акторам малої сцени, тим, хто стояв у витоків її створення. Одна із них – Таміла Бугаєнка, яка у 2005 році посідала місце заступника міського голови. Как-то я ехала, заехала в украинский театр, Николай Семенович меня выводит на этот двор, тут еще были разруха была такая, все, не было такой красоты. И он говорит: Тамила Ивановна, вот вы знаете, в каждом городе и в каждом уважающемся театре есть обязательно малая сцена. При большой сцене есть малая сцена, где бы проходили такие моноспектакли, где бы проходили апробацию молодые артисты. Вот такая у меня задумка есть. Давайте я покажу вам вот это. На углу здания. Мы заходим туда, там аптека. В аптеке ни единого человека. Аптека, я так поняла, в депрессивном состоянии. И, собственно, тогда возникла вот такая вот идея, эту аптеку все-таки, она была в коммунальной собственности, эту аптеку перевести в какое-то другое помещение, то есть соединить ее с какой-то другой аптекой, а здесь сделать малую сцену. Мала сцена – особливий формат спілкування з глядачем. Тут не приховати жодного лукавства. Актори віч-навіч з глядачем. Схибити неможливо. Втрачається довіра, втрачається той особливий контакт, атмосфера, яка панує. Тому і вимоги до акторів особливі. На максимальній межі щирості він має реалізувати свій талант. Цього вечора на сцені були заслужені артисти України Людмила Баранова і Андрій Дерік, актор Дмитро Чорноліченко. Непроста п'єса українського драматурга Олександра Володарського лягла в основу вистави «Хоть убейте меня, не помню». На миколаївській малій сцені її поставив відомий український режисер і актор Ігор Славинський. До речі, це вже 7-ма його робота в нашому театрі. Спектакль, як і більшість тут, про головне, важливе у нашому житті. Про справжнє кохання, про відданість, про добро. І це кредо малої сцени. Протягом місяця, що триватиме фестиваль, глядач побачить чимало спектаклів, із них 3 прем'єри. Из 26 спектаклей, которые в репертуаре малой сцены, 18 спектаклей пройдут за этот месяц. Практически каждый день другой спектакль. Мы просто не смогли вложиться со всем репертуаром. Кроме того, зрителям такой приятный подарок, который мы надеемся, это 3 премьеры, которые состоятся во время фестиваля. Это вот сегодня по пьесе молодого киевского драматурга Володарського «Хоть убейте меня, не помню», а потім 2 прем'єри – це моноспектаклі. В День міста театр подарує своїм шанувальникам ту виставу, якою 10 років тому розпочинав свою роботу на малій сцені – «Орхідея Амаріліс і Троянда». Але свято під назвою «Театр» триває, і колектив готується до відкриття сезону на великій сцені. Але проте далі, а ми з нетерпінням очікуємо на наступну зустріч. Інга Хоржевська, Максим Симоненко для програми «Крапки над і». І це лише деякі події, на яких ми встигли зосередити вашу увагу. Фіксуємо події тижня наступного і підіб'ємо їх наступної неділі о цій же порі і на цьому ж каналі. На все добре.